Прошу встати, судде. Шановні судді, шановні присутні, другий сенат Конституційного суду України у складі суддів Конституційного суду України Віктора Городовенка, Василя Лимака, Володимира Мойсика, Олега Первомайського, Сергія Різника і Галини Юровської розглядає справу за конституційною скаргою Стариченка Миколи Петровича щодо конституційності окремого припису пункту 1 частини 5 статті 361 Кодексу адміністративного судочинства. Сенат ухвалив розглянути цю справу у формі письмового провадження. Слово надаю судовому розпорядникові для повідомлення щодо прибуття учасників конституційного провадження. Будь ласка. Дякую. Високий суде, інформую, що усі учасники цього конституційного провадження завчасно і належно повідомлені про час пленарного засідання. На пленарному засіданні другого сенату відсутні суб'єкт права на конституційну скаргу Стариченко Микола Петрович на адресу суду 20 вересня цього року надіслав лист, якому повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин. Просить розглянути справу без його участі. Постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді України Дирдін Максим Євгенович надіслав на адресу суду 24 вересня цього року лист, якому також повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин. Просить розглянути справу за його відсутності. І повідомлення надійшло про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин від представника президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича. Він не заперечує проти розгляду справи за його відсутності. Дякую. Дякую. Шановні судді, оскільки заяв про відвід і самовідвід не надходило на цю хвилину, кворум для проведення пленарного засідання Сенату є. Головою на засіданні суддя Мойсик Володимир, суддя-доповідач у цій справі, суддя Конституційного суду України Віктор Городовенко. Відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксують за допомогою технічних засобів, ведуть протокол і здійснюють текстове відображення аудіозаписів цього засідання. Він буде оприлюднений на офіційному веб-сайті нашого суду. Шановні судді, насамперед Віктор Валентинович, чи можемо ми розглянути справу за відсутності трьох панів Миколи Стариченка, Сергія Дембовського і Максима Дірдіна? Дякую, шановний Володимир Романович. Стосовно чи за відсутності трьох панів можемо чи не можемо, але за відсутності трьох учасників конституційного провадження відповідно до статті 70, які належним чином повідомлені про час і місце розгляду справи, від яких належним чином надійшли повідомлення про можливість їх розгляду, про можливість розгляду справи за їх відсутності, вважаю за можливе постановити ухвалу про розгляд справи за відсутності учасників конституційного провадження. За відсутності Миколи Стариченка, представника президента в Конституційному суді Сергія Дембовського і постійного представника Верховної Ради у нашому суді Максима Дир'яна, прошу голосувати. Бачу, що одноголосно. Нам належало знову роз'яснити права, обов'язки учасникам і присутнім в залі, оскільки присутні тільки працівники секретаріату, вони знають, як себе поводити в залі засідань нашого суду, тому слово для викладення змісту скарги, підстав для відкриття провадження у справі надається судді-доповідачу, судді Конституційного суду України Віктору Валентиновичу Городовенку. Будь ласка. Дякую, вельмишановний Володимир Романович. Шановні колеги, Стариченко Микола Петрович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність частині 1 статті 8, частині 1, 2 статті 24, частини 1, 3 статті 55, пункту 1 частини 2 статті 129, статтям 151 з позначкою 1, 151 з позначкою 2 Конституції України, окремий перепис пункту 1 частини 5 статті 361 Кодексу адміністративного судочинства України. Далі кодекс. Відповідно до пункту 1 частини 5 статті 361 Кодексу, підставою для перегляду судових рішень у зв'язку з виключними обставинами є встановлення Конституційним судом неконституційності конституційності закону іншого правового акту чи окремого положення, застосованого чи не застосованого судом при вирішенні справи, якщо рішення суду ще не виконано.
Із конституційної скарги та долученої до неї матеріалів вбачається таке. Автор клопотання фактично просить перевірити на відповідність Конституції України пункт 1 частини 5 статті 361 Кодексу в частині формулювання, якщо рішення суду ще не виконано. Старченко Микола Петрович звернувся до Запорізького окружного адміністративного суду з позовною заявою про визнання противоправної бездіяльності Запорізької обласної прокуратури, яка полягала в нерахуванні та невиплаті йому заробітної плати з 26 березня 2020 року по 28 серпня 2020 року в порядку та розмірах визначених частину 3 статті 81 Закону України про прокуратуру від 14 жовтня 2014 року з відповідними змінами, а також зобов'язання відповідача вчинити певні дії, оскільки не погоджувався з тим, що йому за вказаний період часу заробітна плата виплачувалась на підставі відповідної постанови Кабінету міністрів України. Запорізький окружний адміністративний суд рішенням від 24 червня 2021 року, яке залишено без змін судами апеляційної та касаційної інстанції, відмовив задоволенні цієї позовної заяви. Автор клопотання звертався до суду першої інстанції з заявою про перегляд рішення Запорізького окружного адміністративного суду від 24 червня 2021 року за виключеними обставинами. Відповідно до частини першої, до пункту 1 частини 5 статті 361 Кодексу, обґрунтовуючи це тим, що Конституційний суд у справі, зокрема за його конституційною скаргою, ухвалив рішення від 13 вересня 2023 року номер 8-р, далі рішення, яким визнав неконституційним друге речення абзацу 3 пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві і перехідні положення Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів з реформування органів прокуратури від 19 вересня 2019 року в частині оплати праці працівників органів прокуратури відповідно до постанови Кабінету міністрів України. Запорізький окружний адміністративний суд ухвалив від 24 жовтня 2023 року залишеною без змін постановою 3-го апеляційного адміністративного суду від 21 лютого 2024 року відмовив задоволенні вказаної заяви про перегляд. Колегія суддів Касаційного адміністративного суду в складі Верховного суду постановою від 11 квітня 2024 року залишила наведені судові рішення без змін, зазначивши, що рішення Запорізького окружного адміністративного суду від 24 червня 2021 року щодо перегляду якого за виключеними обставинами звернувся Стариченка, є судовим рішенням, яким відмовлено в задоволенні позову. Відповідно, це судове рішення не підлягає примусовому виконанню, тому в зазначеному пункті 1 частини 5 статті 361 КАС України не може переглядатись за виключеними обставинами. До того ж, у цій постанові суд касаційної інстанції наголосив, що за пунктом 2 результативна частина рішення, визнана неконституційним друге речення абзацу 3 пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві перехідні положення Закону України 113, втрачає чинність з дня ухвалення Конституційним судом рішення, а отже має значення для вирішення наступних справ та не може бути підставою для перегляду зміни правової позиції суду в спорі, щодо якого постановлено остаточне судове рішення. Автор клопотання вважає, що окремий припис пункту 1 частини 5 статті 361 Кодексу є дискримінаційним та таким, що порушує право осіб на перегляд судового рішення за виключеними обставинами, створює перешкоди для втілення і реалізації правових висновків Конституційного суду України, а також наголошує, що дискримінація полягає в ущемленні права на подачу заяви про перегляд судового рішення за нововиявленими обставинами тих осіб, рішення стосовно яких вже виконано. Стариченко Микола Петрович твердить, що в статті 361 Кодексу не встановлено критеріїв, за якими можна визначати виконане рішення, чи ні, а також не розкрито зміст словосполучення слів, якщо рішення суду ще не виконано, що уможливлює неоднозначне розуміння і, як наслідок, обмеження в правах учасників судового процесу з однаковим юридичним статусом та блокує виконання рішень Конституційного суду, нівелюючи принцип обов'язковості судових рішень, що суперечить статті 147 Конституції України, а також зауважує, що оспорюваний припис кодексу, якщо рішення ще не виконано, допускає можливість двозначного тлумачення вказаної норми. Суб'єкт права на конституційну скаргу зазначає, що неможливість перегляду судових рішень за виключеними обставинами навіть для особи, за чиєю конституційною скаргою закон визнано неконституційним, є однією з найбільш важливих проблем конституційного судочинства, що впливає на забезпечення належної ефективності рішень Конституційного суду України, ухвалених за наслідками розгляду конституційних скарг. Автор клопотання передусім
зазначає, що внаслідок застосування оспорюваного припису кодексу порушено його конституційні права і гарантії, визначеними статтями 8, 24, 55, 129, 151 з позначкою 2, 151 з позначкою 1 Конституції України, а саме вирішення судової справи на підставі принципу верховенства права, гарантії рівності конституційних прав, свободи рівності громадян перед законом, права на оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб, право на звернення з конституційною скаргою до Конституційного суду, гарантія рівності усіх учасників судового процесу перед законами судов, ефективність конституційної скарги, остаточність та обов'язковість рішень та висновків, ухвалених Конституційним судом. Обґрунтовуючи свої твердження, Стариченко Микола Петрович цитує приписи Конституції, кодексу, міжнародні акти, посилання на рішення Конституційного суду, практики Європейського суду з прав людини, а також на судові рішення в його справі. Дякую за увагу. Доповідь закінчена. Дякую, Віктор Валентинович. Якщо суддів немає запитань до Віктора Валентиновича, а у нього і в нас і немає додаткових матеріалів, які вважали б за необхідне долучити до справи, то я ставлю пропозицію визнати дослідження матеріалу справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Нема заперечень? Хто за? Прошу голосувати. Бачу одностайно. Шановні судді, шановні присутні, другий сенат переходить до закритої частини пленарного засідання. Рішення нашого сенату буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду відповідно до закону про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання другого сенату у цій справі оголошую завершеною. Прошу встати, суд іде.